I'm in Paris. Bonjour. Oui, oui. Garçon. Вітаю. Ми вже в літаку. І зараз ми будемо взлітати, щоб летіти в Париж. Звідки ми будемо їхати на складформу? Ми продовжуємо працювати навіть в літаку. Катя пересилає відео, щоб тримати вас в курсі, що в нас відбувається. Всім привіт! Ми вже направляємось на склад. Тисяча штанів в МКІ. Гарні. Маша, що це в тебе в руці? Це парки. Ми таки взяли 200 штук. Вони пінтезні, довгі, затягуються на поясі. Вони якраз на таку погоду з капюшончиком. Ага. Завдяки вашим донатам ми змогли купити все, що планували. Ми вже загрузилися, а тепер ми пішли прогуляємось на склад і подивимось, що там залишилося. Дякуємо вам за підтримку. Найскладнішим було доїхати до Франції загрузити форму, то ні. Тепер ми її перебираємо і розфасовуємо по мішках.